доброго дня, з вами компанія Techfarm. Такий цікавий. Ми епіцентр Агро, Хмельницька область, у нас дві сівалки. Ту зараз доробляємо, ту вже зробили, запускаємо. Пенди в нас. Ми робили маестро весною і цим літом їм. У них два пенди, ті, що маестро тягають, будуть тягати і бронзу. Так, що у нас? У нас тут 50 літів. Залишив інструкцію. Ставлю 40, подивитися. По комплектації у нас система, фільтр тонкий, фільтр грубої, там на забор написав відрочні числа. Сівалка, на жаль, в несправному стані, падають крайні секції, не можна підняти, подивитися. Тож. Так. 40 літрів. В принципі, задовільно наливається. Це таке розподілення. 40 літрів нормально. Так. Так. Літр тонкий. Ванна з сирем. Ну там ще, я знаю, минут 40. Це там є. Так. Доброго дня, з вами Techfarm. Сьогодні ми в Хмельницькій області, третя сівалочка Форшфронта. Система дозування, фільтр тонкий, грубий, фільтр тонкий, два насоси. Все те саме, що й вчора ми запускали. Ось так б'ють рубочки. Якраз тут, навіть якщо буде, то залізну всю терти. Зараз норма 70. Така рампа у нас на 40 робочих органів. Консоль мікротрек в кабіні, датчик швидкості. Все по стандарту.